З початку року підрозділи поліції відреагували на 250 тисяч звернень людей. Це 1500 викликів кожної доби, повідомив начальник ГУНП в Харківській області Валерій Сокуренко. За його словами, загальна кількість злочинів у порівнянні з минулим роком зменшилась на 24%. Правоохоронці затримали більше десятка злочинних груп, знешкодили 10 організованих угруповань і вилучили з незаконного обігу 107 кілограмів наркотичних та психотропних речовин. Припинили діяльність 90 осіб, які їх збували. Окрім того, завершено централізацію системи реагування, почала працювати служба кримінального аналізу та реформовано підрозділи інформаційного забезпечення та телекомунікації. Також триває провадження таких проєктів, як поліцейський офіцер громади та шкільний офіцер поліції. В області зменшилась загальна кількість злочинів 14600, торік 18900, мінус 24%. В тому числі тяжких і особливо тяжких злочинів 5800, торік 6600, мінус 14%. Майнові злочини 5600, торік 9700, мінус 38%.